Центральна виборча комісія призначила позачергові вибори у 179-му окрузі на Харківщині. Нардеп від цього округу Олексій Кучер склав повноваження на початку грудня після призначення головою Харківської обладміністрації. Одна з перших запропонувала свою кандидатуру в окрузі харків'янка Юлія Світлична. Сьогодні вона подала в НАЗК електронну декларацію. Докладніше про кандидатку далі. Юлія Світлична має вагомий досвід управління. Протягом останніх 3 років очолювала Харківську обласну державну адміністрацію. І доволі успішно. До речі, вона єдина голова обладміністрації, яку не змінили, щойно змінилася влада. Вона ще 5 місяців продовжувала керувати регіоном. За час її роботи Харківщина стабільно посідала перші місця в рейтингу Кабміну за показниками макроекономічного розвитку. У регіоні почали розвивати великі інфраструктурні об'єкти. Відновили головні автомагістралі, які з'єднують обласний центр із сусідніми областями – Сумською, Донецькою та Дніпропетровською. Відкрили обласну філармонію, заклали підвалини для будівництва нового онкоцентру. Юлія Світлична отримала найвищий рівень довіри у людей у регіоні. За підрахунками аналітичного порталу «Слово і діло», показник виконання обіцянок сягнув 92%, найвищий в Україні. Світлична здобула авторитет і в міжнародних партнерів. За 3 роки область відвідали понад 700 іноземних делегацій та майже 200 повноважних послів. Юлія Світлична є віце-президентом Палати регіонів Конгресу регіональних влад Ради Європи. На цю посаду її обирали 2 рази, а також представником України в Конгресі місцевих і регіональних влад Ради Європи. Тож багато програм в області фінансували міжнародні організації. Завдяки цьому на Харківщині відремонтували лікарні, школи, реконструювали житло для переселенців. У регіон повернулися авіаперевізники. І сьогодні з аеропорту Харкова вони здійснюють майже 20 прямих рейсів у інші країни світу.